скажемо слава Господу. За те, що Бог добрий до нас, правда? Є за що славити Бога? Є. Біблія нам говорить, каже, по милості Господа ми не щезли, ібо милосердя Його не істощилось. Оно обновляється кожне утро, вірність Його велика, так говорить Господь. Знаєте, Господь є вірний. І переглядаючи сторінки Біблії, знаєте, в Біблії написано, хтось один сказав, каже, 365 разів слово «не бійся». Що це значить, брати і сестри? А це значить, що Господу не байдуже твоя доля. А це значить, що Господь тобі на кожний день говорить, не бійся, тому що я з тобою. Я тримаю тебе за праву руку. Господь добрий до нас, тому що Він є наш Спаситель, слава Йому. Уявіть собі, як свій час після Великої Вітчизняної війни, знаєте, коли багато матерів, вони чекали своїх дітей, багато жінок, вони чекали своїх чоловіків, коли вони вже повернуться. В одному селі одна мама, вона також чекала. Вона чекала, коли повернеться єдиний син. І в один радісний для неї день вона отримала телеграму, де було вказано місце і час, коли вона може поїхати на залізничний вокзал і зустріти свого сина. Знаєте, вона дочекалась того дня, зібралась і поїхала. І вона побачила картину, коли на носилках з вагону виносили єдиного сина. Вона підійшла до нього і каже, синок, подивись на мене. А він каже, мамо, я не маю очей. Каже, синок, обійми мене. Каже, мамо, я не маю рук. Синок, підіймись до мене. Каже, мамо, я не маю ніг. Каже, синок, ти все втратив. А він каже, ні, мамо, я все віддав. Знаєте, наскільки я сидів і просто думаю, Господи, наскільки сьогодні ти сильно полюбив кожного із нас, що ти віддав єдиного сина, єдиного, який в тебе був один. Заради мене і тебе, щоб сьогодні ти і я мав спасіння. Наскільки велика і сильна любов Божа до нас, брати і сестри. Ми не зможемо своїм розумом оцінити. Але сьогодні питання до мене і до тебе, брати і сестро. Чи сьогодні ти любиш Бога? Чи сьогодні ти не втратив тої першої любові своєї до свого Христа, до свого Творця, до свого Спасителя? І невеличка тема моєї проповіді каже, не втрать першої любові до Ісуса. Давайте відкриємо Слово Господнє. Перед молитвою я прочитаю місце Слова Божого. Це книга об'явлення Івана Богослова. Читаю із другого розділу. Із першого вірша. Ангелові церкві в Ефесі напиши. Це говорить той, хто держить сім зір у правиці своїй, який ходить посеред семи світильників золотих. Знаю діла твої, і працю твою, і терпеливість твою, і що ти не можеш терпіти лихих, і випробував тих, що зовуть себе апостолами, та ними не є, і знайшов їх облудними. І терпів ти, і маєш терпеливість, і задля імені мого трудився ти, і не знеміг. Тільки ж маю проти тебе, що ти залишив твою першу любов. Згадай же, звідки ти випав, покайся, і твори перші діла, а то прийду до тебе незабаром і зрушу світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Тільки ж це добре є в тебе, що ти ненавидиш діла Ніколаїтів, яких і я ненавижу. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Хто переможе, тому дам спожити від дерева життя, що посередині раю Божого до цього місця. Брати і сестри, досить знайома історія, події для всіх нас, правда? Я думаю, не один раз ми переглядали це місце Слово Господнє, знаєте, і в кожного із нас. У певній мірі народжуються певні думки, і ми по-своєму розуміємо це місце Слово Господнього. Місто Ефес. Давайте почнемо. Що це за місто, брати і сестри? Місто, яке багато своєю культурою, місто, яке розташоване на узбережжі Егейського моря. Багате місто. І взагалі інфраструктура цього міста вона була розвинена на досить високому рівні. Чому? А тому що, коли кораблі вони пливли, це було портове місто, кораблі, коли вони припливали, вони оставались на зиму, там зимували. І свої заощадження, кошти, золото, вони лишали в цьому місці, знаєте, і було багате місто.
І з історії ми знаємо, що в цьому місці в свій час був побудований храм язичницької богині Артеміди Ефеської. І в свій час, коли апостоли Христа, вони проповідували про Ісуса Христа, про Його воскресіння, прийшло пробудження в це місто, прийшло спасіння. І народилась Церква Христова. І знаєте, я прочитав про цю церкву, якості цієї церкви. Знаєте, я читаючи це місце Слово Господнє, я просто вдумуюсь, каже, знаю твої діла. Господь дивиться на кожне серце на цьому місці. Він каже, я знаю твої діла, брат і сестро. Я знаю, з яким ти мотивом прийшов сьогодні на це місце. Я бачу, що ти робиш сьогодні по своїх домівках, на своїх роботах. Як ти ходиш сьогодні перед моїм лицем. Господь сьогодні бачить серце. Ще навіть більше. Але сьогодні питання, чи сьогодні я ходжу чистий перед своїм Господом Ісусом Христом. Господь він бачить. І наступне каже, я бачу твою працю. Він бачив, хто скільки трудився. Знаєте, я думаю, що церква була велика, сильна, прийшло пробудження, прийшло спасіння. Було кому трудитись, було кому жертвувати, було кому співати, було кому багато добрих речей робити. Було, брати і сестри, було. Але Господь звертає увагу на інше. Каже, але я маю проти тебе дещо, що ти втратив свою першу любов. Знаєте, як сьогодні хотілося б, щоб ми просто своїми думками згадали, коли була наша перша ревність по Божі, коли ми покаялись, коли ми визнали Господа своїм Спасителем Ісуса Христа, коли Він війшов в наше серце. Знаєте, я пригадую свій час, хоч я з дитинства ходив в недільну школу, був віруючою людиною, можна сказати так, в кавичках. Але, знаєте, коли зустрівся сам з Господом, по-особливому зустрівся. Знаєте, я на своїй роботі, я шукав вільну кімнату, де схилити свої коліна або схилити свою голову і просто помолитись. Брати і сестри, як нам часто не вистачає тих згадати ті приємні моменти, коли нам було добре з Ісусом. Знаєте, коли Господь він був в нашому серці, коли ми відчували, що Божа благодать, вона наповнює наше життя, Боже помазання, Божа сила є в нас. Чи сьогодні ми відчуваємо це в своєму житті? Брати і сестро, якщо не відчуваєш, це погано. Якщо не відчуваєш, твій напрямок, він не є правильним. Якщо не відчуваєш, якщо сьогодні ти втратив свою першу любов, Господь, він сьогодні, знаєте, може ти сьогодні трудишся в церкві, може сьогодні ти гарно співаєш хорист або проповідник, але в тебе немає першої любові. Господь, немов, так як до Ефеської церкви, перечеркує все, каже, але маю проти тебе. Як сьогодні я ходжу перед Господом? Каже, я бачу твою терпеливість. Скажіть, брати і сестри, хто сьогодні з людей може вимірити, скільки хто перетерпів? Хто сьогодні з людей, знаєте, винайшов такий прибор, що може просто визначити терпіння людей? Я думаю, що ніхто. Але Господь, він бачить кожне серце. І пам'ятаєте, до одного з царів сказані були такі слова, каже, мене текел у парсін, ти взвішен і найден очень легким. Господь сьогодні звішує кожне серце на цьому місці. Знаєте, сьогодні в якому положенні ми перед Богом? Одного разу, коли я їхав в своєму автомобілі і грала християнська музика, і автор пісні говорить такі слова, каже, я на устах з тобою, в руках я з Біблією, а серцем от тебе я так далек. Ви знаєте, перші думки, які прийшли в моє серце, думаю, Господи, якісь неправильні слова. Як так? Людина, яка вкусила, який ти добрий. Як так? Людина, яка пережила твою благодать, яка пережила зустріч з тобою. Каже, на устах з тобою, в руках я з Біблією, а серцем далекі. Це неможливо. І ви знаєте, пройшло не так багато часу. Я пережив у своєму серці випробування. Я пережив певну пустоту. Я відчував, що я втрачаю Бога свого серця. Я згадав ці слова, як засуджував, казав, Господь, прости мене. Я зрозумів, що мені потрібне покаяння. Брати і сестро, Господь сьогодні говорить до твого і до мого серця. Я насамперед говорю до себе. Знаєте, якщо наше життя, воно не буде відповідати стандартам Біблії, якщо наше життя, воно буде неугодне перед Богом, ми не наслідуємо Царства Небесного, про яке сьогодні так багато було сказано. Хай Господь сьогодні благословить кожного із нас. Я хотів би нагадати ще про одного мужа Божого, про Ілію. Я не буду читати. Пам'ятаєте, Ілія, який знищує Ваалових пророків, проходить не так багато часу, і, ну,
Здається, недавно в Ілії був такий піднесений стан, проходить не так багато часу, втікає від Єзавелі, тому що злякався. І Біблія нам говорить, каже, він ліг під можжевіловним кустом і простив собі смерті. І Бог посилає свого ангела. І дає воду і хліб. І знаєте, коли Ілія, він пройшов певний відрізок шляху, часу, він сказав такі слова, каже, «Бо зрівнував я, а Господі, Богі Саваофі». Брати і сестро, ти сьогодні в твоєму житті є ревність по Бозі. Давид, він свій час сказав, каже, ревність по домі твоєму снідає від мене. Господь хоче, щоб ми були ревними християнами. В Дії святих апостолів написано, каже, і були, вони єдинодушно в місті. Єдинство. Знаєте, не раз, коли читаєш про першу апостольську церкву, просто насолоджуєшся тими моментами, які вони переживали, просто хочеться бути подібним до них, бути постійними в молитві. Не так легко сьогодні, правда? Бути пильними, бути на своєму місці, розділяти один з одним свої гори, болі, переживання і за один за одного молитись. Хай Господь сьогодні благословить кожен із нас. Я прочитав відкритті, п'ятий вірш, як там написані такі слова, каже, «І так спомні, откуда ти не спал і покайся, і твори прежні діла, і якщо не так, скоро прийду, і здвину світильник твой з міста його, якщо не покаяся». Брати і сестри, хай Господь сьогодні благословить кожен із нас, щоб ми на основі Слова Господнього перевіряли своє життя. Хай Господь сьогодні просто благословить кожен із нас, щоб ми не втрачали любові до Ісуса Христа, щоб ми жили Господом. І, знаєте, перед нами зараз буде молитва. Я б хотів, щоб ми просто піднялись на наші ноги, брати і сестри. Давайте встанемо і помолимось до нашого Господа. Скажемо, можливо, комусь сьогодні потрібно покаятись. Давайте ми просто схилимо своє серце, скажемо, Господи, я сьогодні втратив першу любов Твою. Господи, я сьогодні втратив єднання з Тобою, Господь. Я згадую момент, який я переживав колись. Але колись це вже минуле. Ми йдемо в майбутнє. Майбутнє потрібно, щоб було з Ісусом Христом. Молимось, брати і сестри.